Вітаю, 17 година на ЮА-Поділля. Випуск новин. Ми продовжуємо розповідати про події середи, 6 листопада. В студії працює ведуча Світлана Поробок. Слідчі відкрили кримінальне провадження за фактом смерті 4-річного хлопчика в одній із центральних районних лікарень області. Про це розповіла начальник сектору комунікації головного управління Нацполіції в області Інна Глега. Слідчі слідчого управління Головного управління Національної поліції в Хмельницькій області відкрили кримінальне провадження за фактом смерті 4-річного хлопчика у одній з районних лікарень. Провадження відкрите за частиною 2 статті 140 Кримінального кодексу України. Це неналежне виконання професійних обов'язків медичним або фармацевтичним працівником. Наразі триває досудове розслідування. У процесі розслідування слідчим вдалося з'ясувати, що дитина потрапила на стаціонарне лікування до лікарні 4 листопада близько півдня. Того ж дня, за кілька годин по тому, близько 16:40, хлопчик помер у лікарні. Інна Глега додає, наразі триває судова медична експертиза, яка має визначити, що саме спричинило смерть дитини, та чи причетні до цього медики районної лікарні. Саме повідомлення про те, що тіло доставлене на розгляд, надійшло до органів поліції з відділення Хмельницької обласної лікарні, в якому працюють патологоанатоми. Наразі призначена комісійна судово-медична експертиза. У ході цієї експертизи вже було проведено розтин тіла. З'ясувалося, що жодних тілесних ушкоджень, характерних для насильницької смерті, на тілі дитини немає. І зараз слідчі очікують остаточних результатів судово-медичної експертизи, яка дасть відповідь на запитання, що саме стало причиною смерті хлопчика. В якій саме лікарні це сталося, правоохоронці наразі інформацію не оприлюднюють. У Городку поліцейські з'ясовують обставини дорожньо-транспортної пригоди, в якій травмувався 54-річний пішохід. Про це розповіла начальник сектору комунікації головного управління Нацполіції в області Інна Глега. За її словами, дорожньо-транспортна пригода сталася вчора, 5 листопада, о 18:10 на вулиці Шевченка в Городку. Інна Глега додає, 55-річний житель Городоцького району, рухаючись на автомобілі Mitsubishi Lancer, наїхав на 54-річного місцевого жителя, який переходив дорогу в невстановленому місці. За даним фактом, працівники поліції відкрили кримінальне провадження за частиною 2 статті 286 Кримінального кодексу України «Порушення правил безпеки дорожнього руху або експлуатації транспорту особами, які керують транспортними засобами». Помер головний лікар Хмельницької міської лікарні Володимир Розгонюк. Про це повідомив начальник департаменту охорони здоров'я Хмельницької міської ради Борис Ткач. Володимир Розгонюк народився в селі Бахарден Бахарденського району Ашхабадської області. Навчався в Вінницькому державному медичному інституті імені Пирогова. Свою лікарську кар'єру розпочав у 1981 році в Хмельницькій міській дитячій лікарні. З 1983 до 1997 працював головним лікарем міської поліклініки номер 3. З вересня 1999 призначений головним лікарем швидкої медичної допомоги. З лютого 2000 року головним лікарем Хмельницької міської лікарні. Володимир Розгонюк майже 19 років працював на цій посаді. Помер у віці 66 років. Прощання з Володимиром Розгонюком відбудеться завтра о 12 годині в приміщенні Хмельницької міської ритуальної служби, вулиця Толстого, 5А. Медика поховають на кладовищі в мікрорайоні Ружична. Літературно-публіцистичну збірку, присвячену сотій річниці проскурівського єврейського погрому, презентували сьогодні Хмельницькому благодійному фонді «Хеседбешт». На захід завітали історики, представники різних конфесій та бібліотекарі міста. Подробиці в сюжеті Тетяни Ворожцової. Ми старались, тільки документи, тільки факти. Так говорить про збірку один з волонтерів, котрі брали участь у написанні книги, Семен Мільман. Збірка «Штетл» вийшла до друку накладом 500 екземплярів. У ній чорнобілі та кольорові ілюстрації, надруковані на офсетному папері. Над виданням працювали 4 автори. Один із них – Ярослав Михайловський. Він займався оцифровкою рукописних джерел, списків жертв. Прізвища складні, імена складні, і без знання нашої місцевої подільської специфіки імен, то не всі читачі, особливо з-за кордону, тому що багато ж вихідців із Проскурова, вони ж емігрували після погрому і після 90-х років.
в Ізраїль, в Німеччину, в США. Ярослав Михайловський каже, збірка – це день пам'яті єврейському погрому Проскурів, який стався у лютому 1919 року. Всі погроми, вони практично були з метою грабунку. Проскурівський погром офіційно було заборонено грабувати, потрібно було забирати лише душі. Тобто, за сучасною термінологією, це була етнічна чистка. Це найганебніше, що можна було очікувати від регулярної військової частини. Погром 1919 року завдяки Хеседбешт і волонтерам вдалося в останні роки суттєво розширити і підняти, особливо джерельну базу. Я думаю, що це перший і дуже хороший початок, перша ластівка в розширенні цієї проблеми. Я бачу, що підключається до цієї проблеми американська історіографія. В інтернеті з'явилися нові документальні такі розробки по даній проблемі, які суттєво її доповнюють. За словами Сергія Шпаковського, заступника директора з питань охорони культурної спадщини в області, сьогодні в історії Хмельниччини є багато недосліджених історичних подій. Це є дуже потрібне видання у наш час, не тільки для науковців, істориків, архівістів, але і для всієї спільноти міста Хмельницького, колишнього Проскурова, для більш глибокого вивчення історичної правди тих складних подій столітньої давності, для недопущення переосмислення стереотипів, ламання стереотипів станом на сьогодні, того, що відбувалося в той складний період. І дійсно для нас, пам'яткоохоронців, це є важливим джерелом вивчення історичної правди столітньої давності. Тетяна Ворожцова, Віктор Кривий. Новини на Суспільному. Хмельницький. 18 собак, англійських грейхаунтів та російських псових ротів сьогодні складали мисливський іспит. На полях Городоцького району вони з господарями полювали на хутряного звіра, зайців та лисиць. Собак на випробування привезли з Києва, Львова, Одеси, Тернополя, Івано-Франківська, Чернівців. За професійні мисливські якості судді ставили хортам оцінки. Хто цього разу отримав високі бали, дивіться в сюжеті. Початок випробування. Мисливці і хорти, англійські та російські, напоготові. В нашій області, в принципі, це вперше. Вперше взагалі, тому що до 83-го року по закону бувшого Радянського Союзу таке полювання взагалі заборонялося, тому що воно вважалося, що це барська охота. Тепер лови з хортами дозволені. Без рушниць чи іншої зброї господарі з собаками йдуть рівним ланцюгом угіддями, щоб сполохати звіра. Мовою мисливців – це рівняшка. Коли лисиця чи заєць вибігає зі сховку, мисливець відпускає на лови хорта. Собака, яка може розвинути швидкість 72 кілометри 600 метрів за годину, має наздогнати та впіймати звіра. Така порода собак, при якій мисливська зброя не використовується. Собака звіра повинна заловити. Ми даємо шанс рівний як собаці, так і звіру. Немає підранків при нашому полюванні. Так що то є таке саме гуманне полювання. У правилах випробувань чималий перелік обмежень, за які учасників штрафують чи дискваліфіковують. Хтось пустив по чужому звіру. Якщо собака кидається на домашню скотину, ми знімаємо її з випробувань. Коли ведучий грубо порушує правила етики і поводження з тваринами, наприклад, б'є їх незаслужено і так далі. Не можна полювати й на молодих звірів. Заліковий заєць не менше 2,5 кілограмів. Власник титулованих хортів Дафі і Тріумфа з Чернівців Василь Крицук каже, це правило більше для людей, ніж для собак. Вони біжуть по любому звіру, треба ними управляти, щоб вони не бігли там, якщо помалу. Ну, то не можеш вгадати, чи там малий звір, чи великий заєць, якщо вибіжить. За перші 4 години випробувань мисливці змінили 2 поля біля пільного Олексинця і не побачили жодного зайця. Учасник з Одеси, мисливець з 30-річним стажем Микола Кофов каже, хутряних звірів поменшало в Україні. Поки зійде пшениця. Доки з'їде пшениця другого урожаю, до 15 разів виносять всякі добрива, хімікати. Трактори широкими колесами захватом до 16 метрів, переломлюють зайців, давлять, плюс машини їздять. Меншає зайців через спалення стерні, як от на цьому полі. Якщо звірі не гинуть під час пожежі, то не скоро повертаються на такі угіддя. Микола Кофов каже, треба відновлювати популяцію хутрових. Прикладувати якийсь труд. Треба для цього працювати, а в нас звикли тільки отримувати, а не вкладати. Плачевно. Та на 5-ту годину випробування учасникам пощастило нагнати зі сховків 2 зайців. Хорти їх наздоганяли намарно. Один заєць втік до лісосмуги, інший в кукурудзяне поле. Та собаки свої оцінки отримали. Господар однієї з них свою собаку хвалить. Ну, на балів 70. Хотілося б краще, але
вийшло, що вийшло. Випробування триватимуть і в четвер, після чого судді визначать кращих. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. На цьому наш випуск завершено. Більше новин ви побачите о 19-й годині та о 20:30. До зустрічі!